Всім раночку. Сьогодні 24 вересня. Гортензія Волтиста на штамбі. Сорт Pink Rose. Горщик 10 літрів. Штамп 70 метр. Всі саджанці дуже гарні. Товстенькі стовбурці вже. Можна не підв'язувати. Коштує 1850 гривень. І є ваніла квітуча у 20 літрах. Коштує 1500 гривень. Красуня Металіка. На жаль, вже всі продані. Є Skyfall. Горщик 5 літрів. Коштує 380 гривень. Пантеон. Коштує 650 гривень. І багато-багато інших сортів. Заходьте на сайт balsat.com.ua. Посилання в шапці профілю.